Друзі, це знову я, Андрій Березовський. Перша частина зайшла дуже добре, дякую вам. Де ми робили дослідження в ділі, де ми розмовляли з доктором, це Євген Шагов, співзасновник клініки IM System. Де він розписав, де я зараз знаходжусь. Дивіться, оптимальний рівень, там, за рівнем, вне рівня. Він це буде все пояснювати, друзі. Що з цим робити, що приймати. І це допоможе мої supplements, як він каже, це добавки і вітаміни. Чи треба їх приймати взагалі, про це ролик. Чи буде хватати, ну, тільки з добавок чи вітамінів для того, щоб вивести мій організм, це 40, досить нормально 40+, на оптимальний рівень. Про це ролик. В моєї дружини Олени теж сама історія. В неї є плюси і мінуси, де вона зараз знаходиться. Тому другий ролик буде про жінок на базі зроблених досліджень. А ви дивіться, тому що Євген майже співзасновник напрямку управління віком. І це дуже цікаво, і як він розказує, які він алегорії приводить про потяг та вагончики. І так, в першій частині ми робили в ділі дослідження, в другій частині ми розбираємо, що з цим робити, що пити, що не пити, які можуть бути корисні вітамінки чи не корисні, як їх приймати, як приймати взагалі-то, чи можна сам собі назначив, сам собі вбив, сам собі приймаєш, і яка ефективність такого прийому вітамінів. Друзі, це Андрій Березовський, канал Health Explorer, це канал про здоров'я, і сьогодні ми про вітаміни. Про, можливо, навіть якісь гормони, но під пильним оком лікаря. Євген Шагов, клініка IM System, співзасновник клініки. Я Андрій Березовський, канал Health Explorer, канал про здоров'я. Попередня серія. Ми з тобою визначили, що в тебе по метаболізму все більш-менш окей, трохи підвищений холестерин і є певні зміни в печінці. І ми з тобою визначили, що більш вагомі щодо превенції зміни по гормонах в тебе невеличкі, а є відхилення від оптимальних показників. Тестостерон загальний можна підвищити, функцію залозищ-подібної варто покращити, і варто подбати про гормон росту. Коли ми маємо ціль, підбираємо інструменти і узгоджуємо темп. Варто розуміти, що для коригування гормонами не завжди приймаємо гормони. Більш того, для коригування гормонів починати варто з простих базових речей. ЗОЖ, supplements, лише потім гормонально коригуючі препарати, і лише потім може бути апаратні рішення або навіть стоборові клітини. ЗОЖ. ЗОЖ впливає прямо і на рівень тестостерону, і на рівень холестерину і функцію печінки. Як? Почнемо з їжі. Можемо скласти парі. Коли ти 3 місяці поспіль будеш гарним хлопчиком і позбудешся легко засвоєних вуглеводів, в тебе автоматично, з рахунок того, що буде клітковина, овочі, білок і корисні жири, буде синтезуватись більше тестостерону, зменшиться рівень жирової тканини, а це біолабораторія по перетворенню тестостерону в естроген, тобто про перетворення підлітка, який кремезний, в дідугана, який втратив хист до бізнесу, сентиментальним став, трохи погладшав. Позбутись легко засвоєних вуглеводів для тебе особисто – це і підвищення тестостерону, і зміни на краще анатомії печінки, і зміни на краще метаболічних проявів. 3 місяці. На все життя потім. Друга історія. Коли ти пішов в бік коригування харчування, в тебе змінюється тестостерон більше сил. Куди їх дівати? В бізнес, в дружину, в спорт. На спорті для
хлопця мають значення активні фізнавантаження із навантаженням на м'язі задля їх зростання. Більше м'язів, більш тестостерону. Тобто це пампінг тестостерону. Тут варто все в мір робити. Якщо тричі на тиждень – окей. Якщо двічі на день і щодня – не окей. Бо якщо ми займаємося тричі на тиждень, тестостерон зростає, а якщо двічі на день – він зникає. Тож не перегазуй. Третя історія по ЗОЖу. Варто подумати про сон. Адекватний сон – відбій до 12 і повноцінний сон 7-8 годин за можливістю. ЗОЖ – це половина успіху. Якщо не буде адекватного харчування, ми не можемо дати тобі препарати для підіймання тестостерону. Бо якщо ми їх даємо, організм каже: вітаннячко, ми забираємо тестостерон і в жировій тканині перетворюємо тестостерон на естроген. І замість пампингу енергійності, працездатності, сексуальності тощо, в тебе памп'яться жіночі властивості. Нам це не потрібно. Поінт другий. Коли ми кажемо про саплементи, по кожному з гормонів є прогормони. Тестостерон, трибулус, мака, цинк, попередники у вигляді ДГА, ти його приймаєш вже, прегнанолон інколи. ТТГ. Для щитоподібної залози потрібні йод, селен, тірозін. Варто подивитись, чи бракує в організмі, і додати. Гормон росту не підіймається легко саплементами, але амінокислоти або адекватна за кількість білкової їжі, вона також працює на користь в цьому сенсі. Тож, варто розпочати з ЗОЖу, вже рушаємо, призначення саплементів. Задля того, щоб їх призначити, варто тебе дообстежити. Мені потрібно більше інформації, заповнення певної анкети, 12 хвилин, дозволяє мені всі симптоми, які підтверджують або коригують діагноз, підтвердити і підібрати дозування. Після цього рушаємо вперед на 2 місяці, приймаємо препарати і зустрічаємось наприкінці осені. Перевіряємо, що змінилось, і запитуємо, бажаємо потужніше, окей, якщо бажаємо, то переходимо на next level, гормонально коригуючі препарати для коригування гормонами, але після більш глибинного обстеження. Потрібен буде уролог, андролог, потрібно буде ОЗД, потрібно буде подивитись, що в тебе з функцією шлунково-кишкового тракту, інколи це ФГДС колоноскопія, і маємо перевірити трохи глибше аналізу на гормони, в тому числі кортизол, і подивитися, що у нас по онкомаркерах. Тож, якщо йти більш інтенсивно, більше обстеження, для початку всього ж достатньо для ЗОЖу, задля саплементів, анкетування і призначення. Супер, але от саплементи, ти називаєш саплементи, ми, прості люди, називаємо це вітаміни, які в баночках. Питання дуже просте. Але стоїть ли без аналізів, без лікаря щось приймати взагалі? Тому що ти розумієш, це нормальна в лапках практика в нашій країні. Варто робити те, що має позитивні наслідки. Українці витрачають на саплементи, вітаміни, мінерали мільярд доларів на рік. І багато хто скаже, що саплементи – це непрацююча історія. Буду правий, бо мільярд сплачено, а здоров'я не побільшало. Чому? Бо купували навмання. Або більший прайс, або яскрава баночка, або поради селебритіс. Так не працює. Можна приймати вітаміни без обстежень, без лікаря? Можна. Мультивітаміни. Буде з цього користь? Ні, не буде. Але ж можна. Якщо приймати без обстежень, але за порадою лікаря, то є лише один препарат, який варто приймати майже кожному українцю. Це омега-3. І хлопцю, і дівчині, якщо вони дорослі, варто приймати все життя. Так.
Вітамін D варто приймати лише тим, в кого він нижче оптимальних рівнів. Вітаміни і мінерали підбираються персоніфіковано, коли ми розуміємо, чого саме в тебе бракує. Бо комусь потрібен магній, а комусь потрібен хром. І це різні історії. А якщо ми кажемо про те, що саплементи, вітаміни, мінерали, а також рослинні і тваринні екстракти, це також саплемент, це не ліки, вони впливають на гормони, потужно впливають, то втрата можливості – це відсутність прийому саплементів, коли гормони розбовтані. Вони в більшості людей не в порядку, бо є стрес, але в більшості людей варто дбати про них не гормонами, ми їх боїмось, а починаючи з зошити саплементів. Як ти, не лікар, можеш розібратись, які в тебе гормони в негаразді? Або як може провізор в аптеці на запитання, як ти, трохи нервуюсь і немає потенції, ось тобі, що тобі? Тестостерон, ДГА, прогестерон, прегнилон, що? По очах не написано, варто, щоб стежити. Більш того, не кожен лікар зможе призначити правильні саплементи, бо не кожного лікаря навчають превентувати. Бо поради щодо ЗОЖу знають всі, чи виконує лікар ті поради, запитання. Тож, якщо ми використовуємо саплемент для керування гормонів, це варто робити разом із лікарем після обстеження. Більш того, перевіряти і себе, і лікаря, а чи працює порада лікаря. Бо якщо ти приймаєш щось, а не змінюється, то що ти робиш? В нас і нашої команди є достатньо інформації, підтвердженої статистично, щоб казати, що ми певно знаємо, як саме працюють саплементи. Так складається, що 2 роки поспіль, спочатку війни, ми допомагаємо військовим, ми дбаємо про цивільних, ми робимо це і як проєкти соціальні, і як проєкти гуманітарні. І ми перевіряємо себе щодо результату. Ми можемо сьогодні підтвердити, що за 2 місяці постійного прийому саплементів, призначених лікарів, в середньому по країні покращення стану буде на 20%. І по відчуттю анкетування, і по цифрах лабораторних. Ми це достоменно знаємо. 20% за 2 місяці, уявіть собі, $100 на депозит. 20% пройшло 2 місяці, в тебе вже $120. Потім ще 20%, в тебе вже $150. Потім ще 20%, в тебе вже $200. Ти за рік помножуєш себе в рази. Це якщо працювати з прогресією. Почніть дбати про себе лише про 20%, і це ж лише початок. Безумовно, є речі більш потужні. Ті самі гормони впливають на гормони швидше. Х2 одразу. Але коштовніше. І в цій ситуації задля лонграну варто зробити підґрунтя, ЗОЖ і саплементи. Але ж потім, якщо є бажання, натхнення і кошти, можливості, йти на посилення. Доволі часто в нас запитують лікаря, стільки пігулок, що є, стара людина хвора? Ці ваші таблетниці. У нас дуже просто. І в мене, і в дружини є ось така штуковина. Ми її називаємо вітамінницею. Сприймається краще. В кожного з нас є те, що ми приймаємо до сніданку, після сніданку, після обід і перед сном. Прийняв, молодець, зелененька. Пропустив, червоненька. І так щодня. 5 років поспіль, 2000 штуковин перемацав особисто. І є проблемка, не все вміщується, але це певний ліміт, достатньо тобі. Якщо ми зрозуміємо, що це про певний вибір, або вам таблетниця із ліками від нудьги, антидепресанту, імпотенції, віагра, проблем із холестерином, зайвою вагою і зайвим тиском, і це вже
5-7 пігулок найменувань. Або вам вітаміни для того, щоб не було нудьги, була потенція, була фігура, і це так само 7-10 найменувань. То питання і там забагато. Магія в тому, що не може бути, щоб ти був здоровим, жив довго, і в тебе не було або цього, або цього. Але магія в тому, що використовуючи багато ліків, ти не стаєш здоровою людиною. Правда? Всі ж знають, що 45+, це вже історія, коли ти їдеш у відпустку, і в тебе у дівчини менше косметики, аніж пігулок. І ти їх приймаєш, а хвороб все більше. Так от, мій вибір свідомий, я за вітамінницю, бо я не хочу мати таблетницю.